Віктор Галасюк, фракція Радикальної партії. Шановна Ірина Володимирівна, шановна Ніна Петрівна, ми наполягаємо на врахуванні цієї поправки, якою ми пропонуємо зняти імпортний ПДВ з ввезення в Україну автівок, які обладнані виключно електричним двигуном. Згадайте, 2 роки тому ми зняли імпортне мито, і це дозволило на сьогодні втричі збільшити ринок електротранспорту. Це принципово важливо, тому що це незалежність від пального, яке імпортується з Росії, з Білорусі. Тому що електромобілі – це чисте повітря, тому що електромобілі – це інновації. Електромобілі – це туди, куди йде світ, бо в Європі за 10 років вже планують критично обмежити виробництво автівок з традиційними двигунами. Тому треба сьогодні надавати стимули для інновацій, звільняти податки в електромобілі, бо жодних втрат для бюджету не буде, аніж потім через 10 років думати, як ми непотріб з Європи будемо якісь ввозити і на нього робити знижки. Давайте діяти проактивно на майбутнє, а не наздоганяти потім лідерів. Дякую.